Вітаю вас, шановні учні. Я ваш консультант з тривимірної графіки. Отже, наш курс 3D-моделювання, сподіваюся, для більшості з вас був успішно завершений. В рамках цього курсу ми ознайомилися з методами створення простих тривимірних об'єктів, з методами тривимірного моделювання. Ми ознайомились з дуже цікавою інформацією і я маю надію, що у вас є бажання продовжувати навчання разом з нами у стінах Дніпровської політехніки. Отже, якщо ви були зацікавлені, будь ласка, зв'яжіться з нами для того, щоб ми поспілкувались та вирішили, яким чином продовжувати наше навчання. Контактна інформація знаходиться під цим відео. Це можливо зробити за допомогою телеграм-каналів або інших методів зв'язку, що там вказані. У мене є прохання до старост. Будь ласка, зверніться до ваших учнів та зберіть інформацію щодо того, як вони проходили це навчання, чи є у них якісь зауваження до відміток або таке інше. Якщо хтось із учнів не має можливості зв'язатися із старостою, будь ласка, зв'язуйтесь з викладачами. Теж такі лінки під цим відео. Сподіваюсь, навички, які ви отримали протягом цього курсу, вам знадобляться у подальшій вашій творчій чи професійній діяльності. Двері Дніпровської політехніки завжди відкриті до вас. Бажаємо вам всього кращого та чекаємо вас у наших стінах. Будь ласка, приєднуйтесь до нас, навчайтесь разом з нами.